365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 17 серпня 1245 року на річці Сян біля міста Ярослава, сьогодні місто у Польщі, відбулася Ярославська битва між військами галицько-волинських князів Данила і Василька Романовичів з одного боку і силами угорців, поляків та галицької боярської опозиції з іншого боку. В ході битви 1245 року угорським королем Белою IV з польськими військами було взято річку Перемишль і розпочато облогу міста Ярослава. У відповідь на це князь Данило Галицький за підтримки мазовецького князя Конрада та литовського князя Міндовга зібрав чисельне військо, до якого також було приєднано загін половців, і вирушив з міста Холма до міста Ярослава. Саме під Ярославом 17 серпня 1245 року відбувся запеклий бій, в якому загарбники зазнали поразки, і Данило Галицький здобув перемогу, чим завершив довготривалу міжособну боротьбу за Галичину, що тривала цілих 40 років, і відновив єдність у Галицько-Волинському князівстві, укріпив його позиції. Війська Угорщини більше не здійснювали широкомасштабних походів на Галичину, а між Данилом Галицьким та королем Белою IV у 1247 році було укладено мир. 17 серпня 1969 року футбольний клуб «Карпати» зі Львова став володарем Кубку СРСР. Цього дня матч проходив на полі московського стадіону, і «Карпати» грали проти СКА з Ростова, які були у вищій лізі. Львівською командою вже на 20-й хвилині гри було пропущено гол, і у першому таймі відігратися «Карпати» так і не змогли. У другому таймі львів'яни, яких підтримували тисячі вболівальників, різко змінили хід гри. Лихачовим та Булгаковим були забиті голи, що вивели команду вперед. Вже наприкінці гри ростовським СКА було забито гол з офсайду, що спочатку залишалося непоміченим головним суддею Карло Круашвілі, але потім офсайд було чітко зафіксовано. Таким чином, львівська команда довела цей матч до перемоги. Перемога у Кубку СРСР з футболу дала змогу львівській команді представляти Україну у Кубку володарів кубків сезону 1970-71 років. У 1/16 фіналу на першому етапі «Карпати» грали проти румунської команди «Стяуа». Та львівська команда, незважаючи на свої переваги, адже гра проходила у Львові, не використала свої моменти і пропустила гол від супротивників на 88-й хвилині, програвши із рахунком 0-1. Згодом спеціалістами було відзначено гарну гру «Карпат» та відзначено, що все ж брак досвіду виступів на найвищому рівні та певна нервозність зіграли свою роль у цій поразці. 17 серпня 1968 року народився Андрій Кузьменко. Кузьма – лідер гурту «Скрябін». Простий чувак, який став іконою українського року. Неперевершений музикант, співак, письменник, телеведучий, продюсер та актор. Внесок у розвиток української музики Кузьми та гурту «Скрябін» вагомий. 18 альбомів, 52 кліпи і безліч хітів, на яких виросло не одне покоління. У 2006-му вийшла автобіографічна книга «Я, Побєда і Берлін», що кілька разів перевидавалась. Спочатку Революції Гідності Андрій активно підтримував протести, а в 2014 році записав пісню, присвячену Євромайдану. Після початку бойових дій на сході України Кузьма прийняв ці події близько до серця та активно допомагав бійцям АТО. «Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати? У кого питати? Я хочу тут жити, а не вмирати». 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає.